Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. І ось іде уже до завершення сезон овочів та фруктів. І я думаю, що давно пора уже продумати про наступний рік. І ось почала збирати насіння для будущого урожаю на слідуючий рік. Значить, дивіться, я вже зібрала перчик ось салатний, помідорки, це у мене ефемер, кавун, це білий туманчик. Це ми купляли, кавун нам сподобався, ми взяли собі насіння. Це огірок ніжинський, зібрала таке насіння, хай буде, може десь трошки посажу, хай буде. Таке був урожай з нього трохи, хай буде і такий. Ну і деньки ось, це ж у мене вони майже сухі. То я вже їх ще трохи та й буду забирати. Значить, що я роблю? Розрізаю ось, наприклад, помідор, бачите? І ось зернята. І я їх вибираю у ситечко. В ситечко вибираю. Вибрала, який мені потрібен сорт. Потім промиваю. Краще під проточною водою, якщо є можливість. Гарно промиваю, щоб не було цієї слізі. Потім трошки вода стекла. І ось на тряпочки висипаю для сушки. Раніше сипала, ну, висушувала на бумагі, і це дуже незручно. Насіння прилипає до бумаги, і потім тяжко його віддерти, і дуже незручно. І мені мій покійний папа, царство небесне, тільки зараз оцінюю те, що які рекомендації він мені давав. Тоді цього на це навіть не звертала уваги, а зараз тільки що роблю. І згадую, оце він мені так сказав робити, це він мені так сказав робити. І він мені порекомендував, каже, сип на тряпочку. Тряпочку потім можна і пошорудити нею, і все, і воно хорошо відстає. З того часу я роблю так. Ну, от промила, висипала, потім беру слідуючий, якщо в мене є. Ситечко гарно вимиваю, щоб не лишалося тих зерня, тих, які були до цього, щоб не мішати сорти. І вибираю слідуючий. І так всі висушую, потім сипаю в пакетики, пишу назву, щоб знати, де який. І зберігаю до весни, до того, коли садити. Ось так я заготовлюю насіння на слідуючий рік. Пишіть, може, хтось по-другому робить, мені цікаво, може, хтось швидше і краще робить. Пишіть, діліться своїми рекомендаціями. Ну, ставте пальчик догори, ось теж, бачите, я приготувала, вже вони трошки підгнили, оранжеві, теж так само, тут вже трохи розріжу, воно витікає, саме у мене з перцем така сама була, вони вже залишила в парнику для того, щоб вони дозріли, приходять, а вони вже лежать на землі, вже поливала трохи, вода на них попадала, вони перестигли і получилося, що вже попадали, погнили. То я просто вилила їх сюди в ситечко, промила хорошо і поставила сушити. Ну, ось так. Дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте пальчик догори. Пока.